практично. Свято, я вас вітаю. Таке перше запитання, як на факультеті міжнародних відносин. Я сьогодні при параді і в зеленому. Чому? Це друга. Це про що? Що? Кінець Рамадану. Кінець Рамадану, так. Але це не просто кінець Рамадану, це велике свято. Суба, в тому числі наш, кримський. Ось. Якщо хтось підходив, колега до мене з Лівії, вони святкують, так? Він вже висок. Вони вже святкують. Ну, прекрасно. Так що привітайте їх, бо це велике свято. І з філософської точки зору, цікавий момент, колеги, зроблюємо. І це не тому, що ми підтягнули презентацію, я хотів так. Я працював в Малайзії, яка є на 2/3 мусульманська країна. Ось, і прем'єр-міністром, коли я почав працювати, це не його запрошення було. Був Абдулла Бадаві, який навіть в Малайзії відомий як ісламський вчений, англійської мови, іслам сколар. Я, звичайно, дуже хвилювався, бо я навіть українських прем'єрів на той час не дуже знав, а цілий малазійський прем'єр-міністр. І професор Чен Кім, який очолював інститут, представляв мене, прем'єр-міністр, це було Шеремета, а я тільки приїхав. Ну, десь, може, там пару тижнів я переймав справи, майбутній президент інституту. Інститут називався Інститут стратегії Блакитного океану Малайзії. Про це розмова буде в п'ятницю. Я вже подумав, що я одягну в п'ятницю. Якщо я загублю сьогодні половину аудиторії, то прийдіть, подивіться на мене просто в п'ятницю. Просто прийдіть і подивіться. Я вас готую трошки до того, я вже готував. Сьогодні з 6 найнауковіших днів. Добре? Чесно, минулу п'ятницю була попса, чесно. Наступну п'ятницю, після завтра, знову буде попса. Сьогодні буде наука, добре? Ну, десь має бути наука, вона є сьогодні, добре? Ось, так що так зробіть вдох-видох, поки я вам байки розповідаю. Ну, і все, він підходить, ми знайомимося, я даю йому руку, він каже, а там є ж така цікава річ. Там цікава річ, що коли ти заходиш в будинок мусульман, ти на вході знімаєш черевики. Всі знімають черевики, тобто ти в шкарпетках. Ось, він там в якихось таких тапочках, які теж виглядають майже як шкарпетки. Ось, ну, такі, ну, ми при параді, звичайно, він в малазійському одязі, дуже часто в зеленому також, особливо, якщо це п'ятниця. В п'ятницю я не буду знати. Ось, але я буду в малазійському одязі. Ось, і... Шермета, він з України. І він так, from Ukraine. Всі говорять англійською, я розумію. What's your religion? І я так, Christian. І так, that I know. What kind of Christian? І я так взагалі, я думаю, мабуть, це вже, я і так думав, що я вже підірвався, розумієте? А так, він так, я на заходу не тягну. Я так, Якби я міг таке зробити, я б щось таке почав робити. Я кажу, ортодокс? І він каже, о, ортодокс! О, so good! We are the closest. І от так. Я нічого не розумів. Ну, це мій другий-третій місяць в Малайзії. Другий-третій тиждень в Малайзії. Я нічого не розумів. Я не розумів, чому я closest. Ось, я, звичайно, що потім почав копати і вивчати. І це, звичайно, запізно, це треба було дізнатися раніше, що є причина, чому ми називаємося іудо-християнсько-ісламська гілка, тобто вони є поєднані. Чому ми найближчі, це, якщо буде цікаво, приходьте після заняття, це інший курс в іншому місці. Ось, але цей факт є, і, ну, якщо я так зможу ще таку маленьку річ сказати, що чому
які є такі артефакти, що, що наші релігії є близькі, і ну, я думаю, що ви знали, що з одного корня насправді. Згадок Марії, Святої Марії, ну, як ми вважали би нашої Святої Марії, в Корані є більше, ніж ну, в Євангелії, ну, можна сказати, в Біблії, але в Біблії це тільки є в Євангелії. В Корані є більше згадок. Тобто, як вони її шанують дуже сильно, ось це для них свята. Тут, от дивіться, тут треба бути обережним, і я повертаюся назад в економіку, добре? Що у нас є? Окей, добре. Значить, дивіться, план на сьогодні. Ви не думаєте, що це буде. Добре, я можу просто чорний екран зробити, я хочу, щоб ми робили кап. Ось, я якийсь момент, я можу навіть зараз йому піджак. Тут мені стає жалко. Потім я знімувався. А може, з поваги сьогодні. Що ви, давайте місто трошки зробимо, що ви запам'ятали, що ви, де ви заякорилися, що це було на минулу п'ятницю, що відлягло? І ми продовжуємо. Потрібно відкладати на пенсію. О, це, типу, так, все йде, між іншим, з цього приводу, ну, доскочку, з цього приводу. Я 30 секунд. Реклами, але я надіюся корисною. У мене колись на радіо НВ була моя програма «Економічний пророк». Потім сталося творче руйнування. Радіо НВ перед війною більше перейшло в музику. Зараз вона знову вернулася в розмовне. Ось. Ну і відповідно, що мене зруйнувала музика. Це окей, я з цим можу жити. Ось. Але потім мені стало скучно, я в той самий час, в понеділок, в 8 вечора, я відновив тільки, ми тепер це називаємо інноваційний прорив. Ми з колегами з Шумбетрівської школи інновацій робимо на 45 хвилин зуми, я їх рекламую в себе на сторінці. Ось. І в понеділок у нас був Макс Нефьодов, і ми говорили про заощадження, і ви так киваєте, наче ви слухали. І ви слухали, окей. Я сам дуже задумався про заощадження на пенсію, окей. Ось, я, знову ж таки, Макс просив не говорити це на дуже широку аудиторію, тому я не буду говорити на дуже широку аудиторію, але кому цікаво, то, ну, послухайте, воно є Schumpeter School of Innovation, там є посилання, на Фейсбуці воно є також, але я скажу просто одним реченням, що, ну, особливо у молодій аудиторії, друзі, на пенсію ви заощаджуєте собі самі, і я вас про це попередив. Добре? Тобто, коли через 40 років ви будете здивовані і будете казати, що вам ніхто не говорив, то це буде неправда, бо я вам про це говорив. Okay? Ну, бо це наш обов'язок вас попередити. Добре? Так. Ми в два рази менше ефективніші за тих самих росіян. Продуктивніші, так. І ще я запам'ятав дуже добре, що ваші слова, типу, що так як ви працюєте на приватний сектор, ви не повинні нічого чекати якби, у відповідь. І потім почали якби, трактувати ваші слова не дуже у правильному сенсі. Це хто почав? Ну, ви ж виступали, і... Хтось почав, так. Ось, ну, тут коментарі були, так. Ну, дивіться, тут, знову ж таки, Макс був, чесно кажучи, я думав, що у нас хоча б для військових, які зараз на фронті, ну, я за те, щоб у них були пенсії. Давай, не про Макса, просто, що там арифметика, для того, щоб їм платити пенсію, бюджет має заробити. І для цього повинні бути продуктивніші, так. Ще? Якісь, що ще хочу? Також з вашої лекції запам'яталось стосовно інвестицій і інвестицій України і також у Україну. Скільки потрібно відсотків інвестувати для того, аби дійсно створювати цей прорив і розвиток. І також ви казали ще стосовно Люксембургу, що там 146 доларів, здається, на годину, і Сингапуру 75 доларів на годину. А в Україні? В Україні... 14-17% інвестицій, я запам'ятала точно. Ну, там ззаду відказують правила 15, в Україні 15, в Сингапурі 75 доларів,
на годину на працюючого. Люксембург 146, ну нам до Люксембурга далеко. Сингапур, люди, Люксембург і Сингапур – це маленькі міста. Це маленькі країни. Це не маленькі міста, це маленькі країни. Ось. І тому навіть, ну, Малайзія весь час каже, слухайте, дивіться, це місто. Ми країна. Ну, це теж країна-місто, але у нас джунглі, у нас поля, у нас ліси, у нас гори. А ми тільки місто. Добре, включаю. Добре. Дивіться, я під поезію минулого тижня, під поезію минулого тижня я хочу додати трішки прози. Або як казав один мій хороший знайомий Юрій Логош, доктор економіки. Він казав, давайте від метафізики перейдемо до фізики. Більше так, як я сьогодні почав, релігійно. Мається на увазі, які є підтвердження, що творче руйнування працює, як creative destruction. І давайте ще раз про пиво. Ні, це важливо. І жетон. Пиво і жетон. Отже, там було харчосховище Житомирського втому, потім була якась пивнушка. І зараз це є пивоварня Шульц. Тобто весь час йде заміна. Це з позитивних новин. Щоб воно не виглядало, що воно тільки позитивні новини, ті з вас, хто часто є у Львові або просто львів'яни, ви на площі Рина знаєте театр «Пиво Правда», моє улюблене. Ось мені керуючий партнер сказав, що вони з 1 травня закривають. Ну, тобто не всі пивоварні вижили. І не всі паби вижили. Ну, воно не геть аж так погано, вони просто йдуть в підвал, але на першому поверсі вони закривають. Буде інше. Буде авіація Галичини, які я теж прийду тільки на 6 з них. Ну, це ж авіаційні. О, це буде якийсь. Одяг має значення. Добре. В чому сенс? Чому? Тому що, дивіться, ну я не сильно хвилююся, я не сильно переживаю за я ще раз, харчосховищем Житомирського обкому партії, але я хвилююсь за правду, мені шкода, що вони закриваються. Але в чому сенс? Чому це відбувається? В чому економічний сенс? Яка логіка? Що непродуктивне харчосховище замінилося на продуктивну і прибуткову пивнушку. А далі? Знаєте, що те, що пивнушка себе вичерпала, я ніколи би не ставив би на це. Дивіться, це поезія. Давайте, там є проза. Там є проза, так. Харчосховище не змогло платити оренду і отримати гроші. Ви економічні? Ні. Можна так. Я теж хочу бути юристом. Ви добре мислите. Дивіться, податки варіант, але це не є перше, що треба оплатити. Вибачте. Я чекав вас сюди. Я за вами слідкував. Так, але в суботу мало бути на курсі. Але у вас немає. То нічого. Я працював за двох. Ось. Там треба оплатити оренду, бо це не є їхнє місце. Ось. І очевидно, що харчосховище Житомирського кому просто не могло оплатити. Це між абсолютно центральна площа в Житомирі. Це абсолютно центральне місце. Ось. І воно там трошки коштує. Між іншим, як і площа Ринок, а театр Пива Правда — це 3 поверхи. Там якби там багато простору, там треба платити багато грошей. І знову ж таки, я не знаю в Україні конкурентнішого місця, ніж площа Ринок у Львові з приводу гастрономії, з приводу ресторанів. Тобто там, я не знаю, 40 ресторанів, напевно, приблизно. Ось, і якщо ви хочете вижити там, якщо ви хочете трошки відчути, що таке площа руйнування і конкуренція, ось ласкаво просимо, бо я в Києві, в
Києві навіть, ну, Київ розкинутіше набагато. І нема такої центральної точки там. Андріївський узвіз якби щось трішки нагадує, але він навіть він витягнутіший. Ось, а це площа ринок, вона площа, там немає річки, там якби все скупчено, все зжато. Ти просто тобі не подобається там, ти проходиш 10 метрів і в тебе щось інше. І там вже фест навчив всіх навколо вражати чимось. Між іншим хороша річ. Ну, десь поставте собі як просто як методологію. Це ми сьогодні будемо про це говорити, але ми будемо детальніше в п'ятницю говорити. Фест, ви знаєте, що це фест, Holden Emotion Fest. Фест – це багато ресторанів, і не тільки. Це школа, це авіація Галичини, це якби, багато інших бізнесів. Вони не відкривають ресторан, якщо там немає 10 вау-ефектів. 10 вау-ефектів. 10 вау-ефектів. Тому що ти інакше у Львові на площі ринок не виживаєш. Вау, розумієш, що таке вау. І вау – це не вони сказали вау. Це вони запрошують з вулиці людей і ну, дивляться на їхню реакцію. Вау чи не вау? І якщо там немає 10 разів, вони не відкривають ресторан, поки там нема 10 вау-ефектів. Я запитую вас, я запитую себе, де мої 10 вау-ефектів? Ну чесно, тому що ти інакше не виживеш на ринку. Але економічно, це ми знову збилися в фарбуезі, економічно не це головне. Головне є те, що ти повинен оплатити оренду, бо ці вау-ефекти тобі ще повинні гроші дати. Між іншим, були ряд ресторанів, де в них було 10 вау-ефектів, і вони, економіка, вони ну, не витягнули, вони не змогли оплатити оренду, особливо дорогу оренду, особливо в центрі міста. Ось, тобто це ще не гарантовано. Але без 10 вау-ефектів, ну це вже дуже складно. Це навіть прогнушки не виживають. Вже томе. І в результаті виживає той, хто оплачує оренду. І у вас було слово, повторіть ще раз, у вас було хороше, правильне слово. Так. Як вас звати ще раз, я забув? Дмитро. Може, я не пам'ятаю, може, ви не представлялися. Дмитро. Назвало хороше слово. Тобто, ну, з цих трьох бізнесів, навіть про які я згадував, овочосховище, Познушка і крафтова пивоварня Шульц. Чому лишився поки що Шульц? Бо він є що? Назвало це слово. Добре, поможіть Дмитру. Яке було правильне слово? Дивіться, ви кажете слово ефективніше, я з ним маю трошки проблеми в українській мові. Я б його звузив до продуктивніше. Дивіться, я скажу, чому я маю проблеми з українською мовою словом ефективніше. Тому що в англійській мові це два слова. І продуктивніше це є efficient. Ось. Але є інше слово і є effective. І це інше слово. І ми українською прикладаємо обидва слова, ми прикладаємо як ефективне, і я ніколи точно не розумію, типу, що ми точно говоримо. Розумієте? Тому що тут ми говоримо про продуктивність, тут ми говоримо про efficiency, productivity. Бо ефективнес, в чому різниця між, знову ж таки, всі ж говорять англійською, в чому різниця, чому це важливо, чому я на це звинував, в чому є різниця між ефективнес і efficiency? Обидва слова є важливі, особливо для економіки, але в чому різниця між ними? Може, але ви можете зговорити про що я не дуже розумію. Ефектів має конотати більше мати враження, а продакти щось зробити, ну, щось зробити, якийсь продукт створити. Це ефектів. Якщо б я би шукав би синонім українською мовою, а можете знайти синонім українською мовою? Так. Я думаю, що ефективність це про якість, а продуктивність це більше про кількість. Це про що? Про кількість. А що в цьому є? Що в цьому є? Дивіться, ефектив я би перекладав би, крім ефективний, я би перекладав би як результативний. I am effective. You are effective. Ми досягаємо результату. He is effective. Так? Він досягає результату. Але he is efficient. Він економний. Він досягає результату. Мінімум зусиль. І це вже, якби, ну, я не планував про це говорити, але можу на останньому занятті вам допомогти, кого це звалилося. Це у вас? Прошу.
Я не планував про це говорити. Може, я згадаю на шостому занятті, якщо я побачу, що в цьому буде потреба. Ісхак Адізес робить добре пояснення. Він робить не тільки розділення між ефектів і ефішем, він робить розділення ще шорт-ран, лонг-ран, в короткому часі, в довгому часі. Він виводить з цього красиву свою теорію. Ось, але про це, якщо я не забуду, якщо це буде доречно, то на шостому занятті, бо це більшості мова буде йти про особисту інноваційність. Отже, тепер я хочу зв'язати, знову ж таки, вбити ваше хвилювання про $15, а в Росії 30, на працівника на годину. Чи цей процес від від харчосховища до пивнушки, до крафтової пивоварні. Чи це має ефект на оцей показник? Факт, що на цьому просторі, давайте просто від конкретного до більш загального, давайте позумимо, добре? На тому просторі було харчосховище Житомирського фронту. Потім був дешевий пивний пан. Зараз це крафтова пивоварня хорошого пану. Чи це має ефект на показник продуктивність працюючого? Вартість холі рейт дорожче. Вартість чого? Холі рейт за годину роботи. Тому що його кваліфікація. То це добре? Ну, це не добре для бізнесу, тому що він має заробляти більше, щоб платити. Чому це не добре для бізнесу? Тому що розходи. Це важко для бізнесу. Ну, важко. Дивіться, тут є дуже цікава річ. Як ми сприймаємо конкуренцію? Тому що мова йде про конкуренцію. Конкуренція заставляє тебе, особливо поширено, заставляє тебе бути продуктивнішим. І ви кажете, це важко. Це нелегко. Але я вважаю, це прекрасно. Тому що я пояснюю, чому, як я вранці прокидаюся. Ось. І це таке, це анекдотичний випадок, але ось вам конкретний випадок. І дивіться, я закінчую цю історію. Я вам дуже дякую, насправді, тому що ми насправді якби додали емоції з цього приводу. Там є емоції. Тому що хтось був фанатом цієї, те, що я називав повнушки. Так як я є фанатом театру «Пивоправда». Ось, і мені шкода, що, я вже навіть не кажу про працівників театру «Пивоправда» чи «Пивнушки», що вони закриваються, і там в них, можливо, я впевнений, що не всіх в них залишиться робота. Ось, тобто це болючий процес, але він, як мінімум, в цьому місці, в цих двох місцях вже, призводить до того, що там, я надіюсь, будуть продуктивніші підприємства, бізнеси. Більше, моя мама, львів'янка, вона звикла, що в тій будівлі на театрі «Пивоправда», там був, він так називався, «Старий ЦУМ», І якби я там пам'ятаю, зараз буде «Хардкор», добре? «X-Rated», добре? Там висіли просто нижня білизна, чоловіча і жіноча, великі кількості. Це що я пам'ятаю. І моя мама досі переживає, вона каже, там був ЦУМ, а тепер там пиво. І я кажу, мама, ти знаєш, я вже їй можу сказати, мама, дивися, там вже не пиво. Ось, я не буду казати, там нижня білизна, але там будуть поло і худі від авіації Галичини. Ось, але я веду до того, що це емоційний процес. Ось, і я, звичайно, що як людина, як економіст, у мене дружина еколог, і вона майже ледве не розлучилася зі мною. Це був перший рік нашого подруження. Ось, коли інший економіст, мій друг з Єльського університету, професор, запитав, коли
є економічно правильна точка рубати ліс. Ось, ще моя дружина не просто еколог, вона закінчила лісотехнічний університет. Ось, вона каже, дивіться, це насправді це дуже просте питання, коли ліс дозрів, тоді його рубати. На що ми обоє усміхнулися. Тому що економічно його рубають не тоді. І українці про це багато що знають. Ось. Тож хоче, якби подумайте трішки, коли. Звичайно, це задачка, насправді це запитання з екзамену по мікроекономіці на PhD програму, це докторська програма Єльського університету. Там не треба, бо в цьому випадку не треба математики. Ось, тобто, тому що воно. Ви знаєте, що клінічна теорія на Заході більшості зводиться до і навіть вже нас зводиться до математики. Тут не треба математики, тут треба логіка. Де є точка, де оптимальна, тому що економісти мислять терміном оптимум. Тому що воно також, воно вам, бо це теж про творче руйнування. Бо ти рубаєш ліс. Щоб що? Не знаю. Я не знаю. Багато квартирників будувати, я не знаю. Може новий ліс засадити, я не знаю. Ось. Насправді має значення. Має значення, в якій точці треба рубати ліс. Окей, дивіться, давайте так. Я можу це написати, так? Значить, тут у нас, ви кажете, є ціна. Ну це ж ціна помножити на гектари, правильно? Ну, правильно? Це ж не просто ціна, так? Тобто ми беремо типу як вартість його. Беремо, наприклад, типу там 10 гектарів лісу. Добре? Ось, і тут у нас є час. І з того, що ви говорите, я не розумію, що ви напевно, англійською мовою, you assume, ви напевно маєте на увазі. Окей. Ви маєте на увазі щось таке. Ну так. Чи маєте на увазі щось інше? Ну, тобто, спочатку, окей, дивіться, це дуже ломано, ну, це тут може бути 20 років, але залежить для якого типу деревини. Ось, і я так розумію, що ви натякаєте на оцю точку. Ні, я мав більше на увазі, що є ринок, і коли на ринку, тобто, у вас графік стосовно конкретного лісу, про який ми говоримо, а я розмірковував домішню. Ну, тобто там ціна ще подобається. Добре, дивіться, добре. І там не буде така гарна зима, дивіться, вона буде така якась така. Тут якась така, правильно? І тут ми ще ви подумали, що ця точка є тут, але насправді вона може бути не тут. Ну тут це напевно, що от вже точно тут. Неправда. Логічно. Як перший крок, це хороший крок. Але там є ще щось. Там є ще щось. Ще є одна зміна. Дивіться, ви сказали ціна рухається. Є ще щось, що рухається. Що ще рухається? Витрати, припустимо, що витрати такі самі. Давайте припустимо, що витрати такі самі. Що ще рухається? Скільки коштує в один рік оця земля, на якій він заросте? Тобто час його виростити. Загально повний. Ви нас штовхаєте в правильному напрямі. Давайте я зроблю ще півкроку там. Попит. Попит він є в ціні. Попит є в ціні. Дивіться, давайте запитаємо себе. Ми рубаємо цю деревину, ми продаємо її, бо ми для цього її рубаємо. І що нам платять чим? Грошима. Що може ставати з грошима? Так. І для того, щоб вони не втратили свою вартість, ви з грошима робите що? Що? Ну це може бути в землю, новий це може бути новий ліс, може бути в житловий проект, а може просто якнайшвидше на якийсь час в банк на рахунок, на депозит. Там, де є депозитна ставка, яка включає в себе інфляцію. Так от. Залежить, яка ця ставка. Якщо ця ставка є висока, і ну, там ж це ж теж нахил цієї кривої, ну не кривої, це вже це пряма. І якщо ставка не висока і ліс росте швидше, ну, мається в вартості, тоді треба тримати ліс.
Якщо, і чому це може бути оця точка, отут? Ви розумієте, чому, yeah. чому моя дружина мало не подавала розлучення? Тому що якщо в цій точці процентна ставка росте швидше, ви рубаєте ліс, ви забираєте гроші, кладете в банк на рахунок і маєте більше кредиту. Вона зі мною не говорила тиждень. Вона сказала, ви жахливі люди. Ви приведете просто до знищення планети, в чому була права. Але так, це теж про творче руйнування. Ну так. Ну тому що процент тобі дає більший прибуток. І між іншим, я тому не хвилююся про міжнародну торгівлю, хто би тут не ставив би ніякі перепони, протекціонізм і все решта. Тому що міжнародна торгівля, і це що? Перший курс, перша чверть, навіть не перший семестр, вам доводили, що вона взаємовигідна, економічно. Хто би що там, Байден, Трамп, наші протекціоністи, що би вони, Галасюк, зокрема, мій колега, економіст. Я кажу, треба закриватися. Я кажу, закривайся. Ну, так, ну, дивіться, вони ж мужичим, вони закрили вивіз деревини. Ага, вони думали, вони закрили вивіз деревини. О, це все одно вигідніше вивозити, ніж поки що її переробляти на меблі в Україні. На жаль. Окей, дивіться. Давайте тут підсумуємо, бо я хочу якби підсумувати. Отже, і ця історія якраз є про це. Економіка. Я такий радий, що я не знаю, хто це створив. І це вже знову ж таки, це наскільки ти релігійно. Я не думав, що я не вхожу в цю тему. Давай так просто. Воно так створено, що будуть перемагати продуктивніші. Просто, знову ж таки, і якби Шумпетер це описав, пояснив, до нього це не пояснювали. Ось, і він це зробив в українських Чернівцях. Це те, що я повинен з першого заняття. І тепер, з однієї сторони, ми маємо цю історію, що це болить. Ну це ліс, він не виріс. Це дерева. Мій друг мер Коломиї, там його служби, комунальні служби зрубали пару тополь. Вони думали, що вони в аварійному стані. Вони довели, що вони були в аварійному стані. Я потім приїхав в місто і слухав містян. Містяни плакали. І я цитую одну коломиянку. Мій дідо біля цих тополь пас гусей, а він їх зрубав. Я тут знову ж таки на секундочку типу релігію. Ну потім з мене це говорили, кажу, розумієте, ви трошки випереджуєте місто, тому що ви християни, а тут просто ще багато людей, які вважають, що в дерев є душі. Трошки випереджують. Здається, жартами, але якби люди хвилюються за це, люди це за дерева, за ще раз, як же це харчосховище, за дешевий пивний ресторан, за дорогий пивний ресторан, там будь-що. Ось і там є з цього приводу емоції. Окей, але це була метафізика. Проводимося трішки на фізику. Але давайте так. Я люблю слайди, де мене не треба. Але з цим слайдом і з іншими вам треба трішки часу хоча б прочитати, про що йдеться. Добре? І я читаю, бо я не знаю, що це всім видно. Net job creation. Значить, дивіться, давай так, я поясню трішки, звідки це і що це таке. Там внизу підписано, але вам це не видно. В 21-му році професор Лондонської школи економіки
Французького університету, Паризького університету і Гарвардського університету, Філіп Агіом, я назвав, він достатньо відомий. І він шумпетріанець. Задав собі питання, які є сучасні дані, які підтверджують або не підтверджують, що творче руйнування працює. І нас, між у нас сьогодні, якби у нас два крила сьогодні. Творче руйнування і неруйнівна форма. You're from Libya, right? Yes. Congratulations. Thank you. That's why, yeah. Thank you. Happy... Yes. I do fit you, you call it? Yeah, I do fit you. Yes, good. Thank you. I was looking for you at the beginning. Sorry for being late. No problem. Thank you for coming. Especially at the home. Back here. І тут ми бачимо, я взяв деякі скріншоти з його книги. Тобто це книга Гарвардського університету, 21-й рік, це сучасна книга, це я думаю. Це не Шумпетер, 1911 рік. Добре? Що ми тут бачимо? Ось, ви бачите, це Сполучені Штати, це приватний сектор, це 2005 рік, це не найсучасніше, але не дуже старе. Ви бачите вік компаній. Від 0 до 26+. І потім скільки в тисячах, скільки нових робочих місць створюють компанії, яким менше одного року, від 1 до 2 років, від 2 до 3 і так далі, аж до 26+. Що ви там бачите? Що ви там ще бачите? Ми про 26 поговоримо, добре? Де є взагалі зростання? На початку. Тобто, хто це робить? Це роблять стартапи. Тобто, наймають на роботу, згідно з цими даними. І тут, дивіться, ще раз. Можна сказати, ще секундочку. А 2006 рік? А Великобританія, а не Штати? Ось, і вперед досліджуйте, добре? Тобто я не кажу, що, типу, що це є завершальні, фінальні дані, які, типу, якби все підтверджують. Але це, якби, багато про що говорить, і я потім бачив багато, ну, я, звичайно, я корюсь на цьому, що насправді робочі місця створює малий бізнес. Бо великий бізнес, там 26+, це, ну, вже традиційні старі компанії, старі, якби, ну, старі в тому, що вони вже давно на ринку. Coca-Cola, General Electric, Procter & Gamble, Philip Morris, ось, Grande. Ну, тому що Facebook ще не там. І навіть Google ще не там. В 2005 році, тим більше. Ось. Я щось думаю, що їх там ще навіть не було. Amazon там було, може, 5 років. Що би це означало, це ми трошки про державу поговоримо пізніше, що б це означало, якщо вірити цим даним і взагалі треба ще раз, ще перевірити, в Україні треба перевірити, ось. Хоча ще раз, я бачив, я був на конференції, де згадували, ну, робили подібні дослідження, і там ті самі висновки. Що це означає? Що це означає? Що б, от вам, ви міністр, вам поклали на стіл ці дані, ось, які б висновки робили? Треба розвивати малий бізнес. Малий бізнес, між іншим, дуже погано представлений в Кабміні. Тому що малий бізнес, він замалий, щоб доходити до міністра. У мене було дуже мало, в моєму кабінеті міністра було дуже мало малого бізнесу. Тому що він є замалий. Ви попробуйте пройти в кабінет міністра економіки. Я вже не кажу, як. Мені було важко пройти, міністру економіки, було важко пройти в кабінет прем'єра. Я там був, може, 2-3 рази, бо це страшенно важко. Тому що він на, здається, 6-му поверсі, чи 7-му поверсі, здається, на 7-му, я на 4-му. І там якісь там дикі перепони між 5-м і 6-м поверсом, бо це у нас прем'єрський поверх. Я вам скажу ще таку історію, добре? Кияни, ви знаєте, що є прем'єрський сквер? Є прем'єрський сквер. Ви знаєте, де він є? Ви докиваєте. Ви знаєте, де він є? Бо я не знав. Я дізнався, коли я в Кабміні був. Де він знаходиться, не знаю, але те, що він є, знаю.
Звідки вас? Батько-міністр? Прем'єр-міністр? Ні. Ось, може ви там... Вас би туди не пустили. Ось. Він є, дивіться, будівлю Кабміну ви собі уявляєте, так? Ось, на Грушевського. І, скажіть, ви пам'ятаєте, і будівлю Нацбанку ви теж собі уявляєте. І, а скажіть, а клуб, є клуб Кабміну, він є на вулиці Інститутській. Він є перед Нацбанком, зліва. Ось, так от між клубом Кабміну і Кабміном є зелений простір. Це називається Прем'єрський сквер. Як тільки я став міністром, майбутній міністр фінансів, що на той час просто Олександр Дондрюк, хоча це не просто, бо він ніколи не просто, оце Олександр Дондрюк, мені чи пише, чи дзвонить, чи що, каже, Павло, відкрити цей парк, відкрити цей сквер, тому що його Азаров закрив, і це ідіотично, він гарний сквер. І він справді гарний сквер. І я не бігав, я не перебігав, бо його відкрили, як мінімум, для членів уряду. Бо я не перебігав, тому що мені так було швидше, тому що мій кабінет був в тому крилі Кабміну, а багато інтерв'ю було в готелі «Україна» нинішньому. Чому? Тому що там CNN, більшість якби, телекомпаній були там. І я пробігав цей сквер, вибігав на Інститутську, і там ще 100 метрів, і готель «Україна». Ось. Проходить 2 місяці. Я знову ж таки, в мене знову якесь інтерв'ю, я знову біжу туди. Поліцейський. Добрий день. Він каже, добрий день. І перешкоджає мені дорогу. Стає мені якби на шляху. Я кажу. У вас тут ще вчора не було? Вчора не було, сьогодні вже є. Я кажу, окей. І? Він каже, посвідчення ваше. Окей. Я тримав посвідчення міністра, ось. Він каже, так це посвідчення кого? Я кажу, міністра економіки? Він каже, а сквер кого? Я кажу, прем'єрський. Він каже, все. Я. І це жива історія. Тобто я все. Я не міг. Решта 3 місяці я мусив бігати. Ось я схуд. Якщо мене запитували, бо я схуд, і це було видно, що я схуд. І мене потім запитують, Павло, як похудати? Я кажу, дуже просто, стати міністром економіки. Але я не рекомендую. Тому що мені треба було оббігати багато що, тому що там цей Кабмін, він нескінченний. Ось. Малому середньому бізнесу дуже важко добратися в Кабмін. Дуже важко. Великому бізнесу набагато легше, особливо, якщо ти маєш посвідчення депутата. Особливо, якщо ти маєш посвідчення депутата, і в нас багато великих бізнесів мають посвідчення депутата. Вони, власне кажучи, тому його і отримав. Щоб ти міг завжди зайти. Особливо до прем'єра все одно їм важко. До прем'єра їм важче. А до міністра економіки легше. З посвідченням депутата. Ось. І відповідно, не один раз я сидів і обговорював великі компанії і їхні проблеми, і закрийте нам ринок, і захистіть нас від китайської конкуренції, і захистіть нас від індійської конкуренції. Тому що ми наймаємо, я вже це трошки розповідав на першому занятті, 2500 людей, і ми їх всіх звільнимо, і вони під червоними прапорами, і це ще буде непогано, тому що вони ще вийдуть під російськими прапорами, це вже буде погано. Тобто, рятуйте нас! А малий бізнес, який справді створює робочі місця, його не чути. І в цьому проблема. І тому в Україні, зверніть увагу, дискурс, який ведеться, зокрема, про економічне зростання, це в більшості далі про великі компанії. Medinvest, GTEC. Тому що Нова Пошта виросла до великого бізнесу. Ось, і епіцентр вже виріс до великого бізнесу. Колись це були маленькі компанії. Тепер ви там подивилися, що великі компанії так. Дивіться, якщо вони вже вижили 26 плюс років, то якби вони вижили. Якщо не вижили, то вони деякі з них наймають. Це більше Apple, який пройшов через різні стадії найму і звільнення. Це Microsoft, які також пройшли свої там ups and downs.
злети і падіння. І якщо там, і ви бачите, що вони між іншим наймають все одно набагато менше, ніж нові компанії. Все одно набагато менше. Другий слайд. Тут стає все важче, я вас попереджу. Це в деяких місцях, де це можна було, я підкреслював важливі речі. Тому ви можете зразу подивитися там, де є підкреслення. Давайте я сам подивлюся. Значить, давайте чітко на осі подивимося. Значить, що у нас є? У нас по вертикалі є зростання ВВП на душу населення річне, середнє. З 1900 по 2000 рік нормальний такий період, 100 років, нормальний такий період. А на карті американські штати. 50. Я не знаю, що там 50, пам'ятаю, що 50, може 30. Але суть того, що це американські штати. І, ну, між іншим, хто є найбільш справа, я не здивований, це Нью-Йорк. Хто є найбільш зліва, я теж не здивований, це є Вайомінг. Це село і гори. Нью-Йорк і Нью-Йорк. Okay. Ну, тобто, як ви на око можете сказати, окей, ну, логіка є. Тепер по горизонталі у нас кількість патентів. Кількість патентів. Тому що знову ж таки, а чим міряти? Це між завжди добре, що я пройшов частину докторської програми, і що вони мені в голову вклали корисне, між ті з вас, тому аспіранти, і це для вас ви скажете, це Павло, це ж 2 плюс 2. Ну, може, для вас це вже 2 плюс 2, а для мене це 2 плюс 2 треба було сформувати пройти. Тобто, от ти кажеш, творче руйнування або інновації, так? Вони кажуть, Павло, як ти це операціоналізуєш? Це мені дуже подобається. Як це операціоналізувати? Через який показник це операціоналізувати? Англійською операціоналізувати. І кількість патентів ви побачите там в декількох слайдах він є, тому що це такі показники, які кажуть, дивіться, ну, якщо там багато патентів, то там якби, ну, там буяє якесь наукове життя, причому наукове не просто таке філософське життя. А воно закінчується патентами, зареєстрованими. Там написано слово granted, тобто це виданий патент, виданий, зареєстрований, можна сказати. Що ви бачите там? Ви бачите те, що там підписано, там позитивна кореляція. Окей, я хочу зразу критику. Так, Дмитре. А що за штат саме найвищий? Нью-Джерсі. А, чекай, Коннектикут це саме. Саме верху Коннектикут, але там менше патентів, але високе зростання. Коннектикут, знаєте, де це? Це біля Нью-Йорку, трошки північніше, Єльський університет там. Це Нью-Гевен, Коннектикут. Ще питання щодо графіку. Добре, критика, бо там треба досвід. Ті з вас, хто добре оперує логікою статистики, зразу сказали, Павло, є проблема. Є великі відхилення, хоча, в принципі, якщо це... А, ніж що зойде, я забув вам сказати про відхилення. Я вам такий вдячний за... Отут було якесь кисле обличчя, коли я показував графіки заощаджень і інвестицій, і я сказав, там висока кореляція. І тут навіть деяких людей так, я перерахував, окей? Я на вихідні взяв і пальчиком перерахував. Ну, я забив в Excel там всі ці речі. Там 80% і 96%. Там, ну, мене тут, це не мій лептоп, я не можу вам цього показати. Але так, там великі відхилення, але дивіться, там великі відхилення, які, в принципі, ну, вони в'яжуться, якби, в лінію, тому що, дивіться, MT, це, напевно, Монтана, є ж такий штат, правильно? Ось, там вона відхилена, причому вона відхилена, ну, але там і мало патентів, і мале зростання, тобто воно все одно доводило до кореляції. Ось, але є інша проблема, тому що, знову ж таки, статистики кажуть одну річ, і дуже правильно кажуть, Павло. Кореляція не є свідченням взаємозв'язку. Не є свідченням Чекай, correlation is not... Взаємозалежність є. Dependency. Тобто взаємовпливу одної величини на іншу.
Тобто тут може бути інший феномен, що оскільки в них високе зростання ВВП, то в них тому більше патентів. І кореляція цього не показує. Тобто яка там, що на що впливає, кореляція не показує. Кореляція просто показує взаємозалежність. Окей. Але, дивіться, ми так собі думаємо, що напевно, що це воно. Так. Дивіться, я сьогодні вранці хотів цей слайд поставити першим. Але я цього не зробив, тому що... І це я даремно не зробив, треба було з нього починати. Просто я йду зараз за логікою книги. Це був перший розділ, це був другий розділ. Ви там бачите, що це figure 2.1. Ось, це мало бути з самого початку. І суть цього слайду... Тут у нас Франція, Британія, Штати, Японія, Китай. Практично не видно, де є хто, і не треба зараз цього розуміти. ВВП належить населення по вертикалі. Роки ви бачите. І, в принципі, це Шумпетеру було відомо, зараз це ще більше відомо, що все зростання сталося за останні 250 років. Все зростання в світі, сталося за останні 250 років. І я вже не пригадую точно, чи це Філіппа Гіон пише в цій книзі. Здається, що це він. Якщо це не він, це хтось пише з мудрих. Він каже, дивіться, якщо б ми взяли людину з 1800-го року, давайте візьмемо, 1825-й рік, ну як зараз, 24, 1824, давайте не так, 1624. Дивіться, це, ну ви зрозумієте, що це те саме, просто є, це трішечки краще. Ви взяли людину з 1624 року і перенесли її в 1824. Там сказала, я це все бачу. Окей. Ну, тобто, ну, хаток в собі стало більше, на дві. Ось, все решта є те саме. Якщо взяти людину з 1824 року і перенести в 2024 рік, вона скаже, що це, де я, мама, де я, що це таке. Тобто, вона не впізнає, що тут відбувається. Ну, і за цього, дайте ваше спільнике. Щось. Я хотів сказати, що я десь вже бачив такі графіки, його називали ефект хокейної клюшки, чи якось так. Бо він так видатний. Ну так. Але, ну, дивіться, ви мені це говорите як третєкласник на курсі малювання. Скажіть, як ви студент, магістр, бакалавр, ви де ви? Де ви заходите? Ви аспірант, де ви? Хто ви? Перший курс. Перший курс. Бакалаврський. Бакалавр, окей. І економіст чи юрист? Міжнародні відносини. Окей. І які ви зробіть все-таки висновки? Студент? Що більшість... Факультету міжнародних відносин Національного авіаційного університету? Більшість частини історії людства, особливо рівень життя, ну, сильно не змінювався. Однак, як ви вже сказали, останні 200-250 років стався неймовірний скачок. Чому? Бо я цього не сказав. Зробіть наступний крок. Що сталося 250 років тому? Технології. Як це називається? Індустріалізація. Промислова революція. А де? В Європі. Звідки вона? Ну, в Великобританії почалася. Ну, якщо навіть вище казати, бо Англію, бо Великобританії там ряд. Як це назвали? Чого це ряд? Ряд. Україна. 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 Ось, і мова не йде про Шотландію, і мова не йде про Північну Ірландію, мова йде про Англію. Це пізніше буде важливо. Не сьогодні, коли будемо говорити про суспільні цінності, це пізніше буде важливо. Далі. Подібна річ. Я буду його швидше на це подивитися. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про продуктивність, що є продуктивнішим? Села чи міста? Міста. Чому? Концентрація. Там більше людей. Між зауважте, тут між є дуже цікава теорія. Ще одна економічна теорія. Ще одна задача з кінечки курсу. Уявіть собі пляж.
Уявіть собі пляж. Допустимо, що пляж має просто вигляд правильного прямокутника. Правильно, прямокутник. Нема тут складу, правильний прямокутник. Ну, сила і слабкість економічної теорії. Тому що сила є в тому, що припустіть або уявіть собі. Ось, а потім думаєш, чекайте, де ви бачили пляж, який виглядає як правильний прямокутник. Але уявіть собі пляж, який виглядає як правильний прямокутник. Є два продавці морозива. Де є оптимальна точка? Де є дві оптимальні точки, щоб вони стали для того, щоб їхні продажі були оптимальні, ну, тобто найвищі. Їх є двоє. Які є варіанти? Давайте з варіантів почнемо. Де? О, на вході мені вже... Як вас звали? Кирило Леонід, сидить в першому ряду скептичним поглядом просто на все. Це погляд економіста. Це... Ви економічні? Ні. Може вам треба придивитися до нас. Добре. І так, каже, так і давай значення, прямокутник, не прямокутник, на вході треба ставати. Дивіться, давайте припустимо. Блін, як тут розповісти, що там є вхід є зівсюди, добре? Вхід є зівсюди. А вода, де? Ну, дивіться, це насправді не має значення. Я скажу, це не має значення, ну, припустимо, вона є тут. Припустимо, вона є тут, але це не має значення. А зайти можна з будь-якої точки. Може, в центрі, поділити на два, надвоє, в двох кутах по центру стати. Ну, дивіться, дивіться, є теорія стати двох отут, правда? Ні, ні. Всередині, надо напів поділити по вертикалі. Ні, але дивіться, ну, теоретично це ж може бути, дивіться. Ну, тут, напевно, ні, бо тут є перевага, що тут є море. Ось, але отут стати, отут і тут, і вони ділять пляж рівно пополам. В самому центрі квадрату. Але чому? Щоб їх видно буде. Тому що вони посилюють дорогу. Тому що там починається інша історія. Тому що вони шумлять разом. Морозиво! І коли це роблять двоє, то це має синергетичний ефект. Коли вони, дивіться, тому що насправді математично, якщо вони просто розкидані в ці дві точки, це те саме. Вони так само ділять це пополам. Отут, якщо вони стоять. Але вони не підсилюють один одного. А тут вони підсилюють один одного. І тому ви бачите міста, ви ж бачите, вулиця Шевська. Хто там був? Шевці. Ще які вулиці? Кожум'янська. Яка Кожум'янська? З шкірою. Дегтярівська. Дегтярівська, так. І так далі. Тобто, ну, я вже, ну, це стосується міст також. Є Детройт з автовиробниками, є Лондон з чим? З банками, там, наприклад, так? Є Мілан з чим? Мода. Зі студіями, з одягом, да, з студіями моди. Прага. Що? Прага. Порноіндустрія. Як цікаво працювати з аудиторією. Оце я би не подумав. Це важливо мати експертизу. Міста є продуктивніші, тому що тут, дивіться, тут ще така історія є, що... Опа! Цей приніс... пломбір з лавандовим смаком. І воно продається як просто вилітає. Що зробив другий? Те саме на другий день. Ну, чи щось інше. З цей, що там у нас було? Конопля. З конопелею смаком. Тому що коли вони на різних кінцях, вони не бачать один одного. А вони не знають, що воно відбувається. Ось. І чому, знову ж таки, має ефект, коли вони разом? Тому що вони бачать, що робить інший. І тут теж елемент цього творчого руйнування, тому що вони постійно конкурують один з одним, вони змагаються один з одним, ця інформація зразу перелітає. Це відсоток людей, які живе в містах. Urban population в Європі з тисячного року по 1975 рік теж непоганий такий відрізок часу. І тут, звичайно, що також можна поплакати з приводу тяжкої долі села.
бо поїдьте по українських селах, особливо 100 кілометрів від обласного центру. Ми в дуеті працюємо з Дмитром, щоб перший курс, дивіться. Шануйте таланти. Я просто подивився на графік, бачу, що з 1600-го був спад. Я так думаю, що це через 30-літню війну. От я це так думаю, а якщо ідеї цих дві війни було, то що раніше цей стрибок би раніше був? Не знаю. Це інший курс. Це інший курс. Дуже я сьогодні накопав таку класну фразу у вас. І класна фраза, але я в оригіналі її скажу. Бо це ми треба буде метафорична відповідь на ваше запитання. Це сказав Нобелівський лауреат з фізики, і я цитую мовою оригіналу. Його звати Луїс Альварес. Він сказав, починаючи курс. This is the course in advanced physics. Це курс просунутої фізики. That means that the instructor finds the subject confusing. Це означає, що професор сам трошки хитається. Бо, if he didn't, якби він не хитався, ну, не сумнівався, confusing, якби він не сумнівався, the course would be called elementary physics. Курс би називався елементарною фізикою. Це в мене спроба просунутої економіки. Я не знаю, що... Це треба довго зараз вивчати, і це в нас забере трошки в сторону, що сталося в 1600 році. Воно, чесно, не в моєму полі зору, тому що мені цікаво, що сталося з промисловою революцією, чому це сталося в Британії, чому це сталося в цей час, як воно розповсюджувалося і так далі. Якщо вам цікава там 30-річна війна, Москва просто, бо тому це має бути цікаво. Але вибачте, не мені, це інший курс. Далі, будь ласка. Що з часом? Друга. Це цікава річ. І воно стає складніше. І тут зникли дані. Що означає, що професори були confused. Вони думають, що це так. Добре? Я не впевнений, що вони самі це підтверджують. Okay? Давайте подивимося, про що йдеться. Значить, у нас інноваційність фірм по вертикалі і рівень конкуренції по горизонталі. Вони пишуть. Що вони пишуть, ви можете самі почитати, що вони пишуть. Давайте я скажу, що вони мають на увазі. Або давайте, може, ви вловите, що вони мають на увазі. Що вони мають на увазі? Що ви розумієте з цього графіку? From here, це дуже хороше питання. Це дуже-дуже хороше питання. Хто тут добре себе почувається з мікроекономікою, а може викладачі мікроекономіки? І особливо мова йде про productivity frontier. Це дуже важливо, бо це елементарна мікроекономіка, але мені треба на неї зіслатися. Це питання. Це дуже важливо. Ви часом мені є професор мікроекономіки? Я біолог. Я біолог. Це прекрасно, тому що у нас, слухайте, це ж біологічний термін. Англійською мовою це cross-pollination. У нас співзапилення. Дивіться, ми в економіці це пояснюємо таким чином. Значить, тут ми пишемо якість, і тут ми пишемо затрати. Причому тут хитро почитається. Ми ставимо низьку і високу якість тут, а затрати ми ставимо високі тут, а низькі тут. І ми кажемо, що зазвичай в більшості випадків, якщо ти хочеш високу якість, ти мусиш мати високі затрати. А якщо ти хочеш низькі затрати і низьку ціну, у тебе буде проблема з якістю. І в результаті, ну, ти потім ставиш компанії десь якби в цьому просторі, і в тебе виходить
щось таке. Це доведено. Це називається англійською мовою productivity frontier. Розуміння, що ти не можеш вискочити сюди. Зараз скончу. За класичною мікроекономікою, тому що в п'ятницю у нас про Блакитний океан, де автори кажуть, ось шляхи вийти туди. Добре? Але це ще не сьогодні. Добре? Це поки що зупинитися на цьому. Як вас звати? Артем. Артем, вас запитав. Так, високий інститут трагедії? Не прибирай. І подивіться, є компанії, які є на фронтірі. Ну, тобто вони продуктивні, вони успішні, вони конкурують, вони перемагають. Ну, в різний спосіб. Хтось перемагає якістю. Мерседес. Хтось перемагає, я не знаю, там, Great Wall. Чи давайте вже навіть нинішній приклад BYD, ну, електроавтомобілі. Ось, і це ціна, затрати низькі, але з усього виглядає, що це є достатньо успішна продуктивна компанія. Не всі компанії є на цій крові. Тому що ти можеш бути тут, і тут, і тут, і тут. Це є non-frontier. А це є фронтир. Це більше багато що змінює, багато що. Тому що ви ж розумієте, ну, наприклад, що це ключове змінює? Це змінює те, що більшість книжок в Штатах написано для американських компаній, де така, ну, така потужна конкуренція, що ти тут просто не виживаєш. Ти не виживаєш тут, ну ти не виживаєш, тому що в тебе є конкуренти звідси, ти вмираєш. Тобі треба зразу виходити туди. І тоді. Там пишуть тобі книжки, Блакитний океан, буде ще там. Чекайте, різні компанії, купа компаній ще тут. Дивіться, по-чесному, в сімейному колі. Авіаційний університет. Ці площі можна використовувати як набагато продуктивніше. Навіть для освітнього процесу, я навіть не кажу там для житлового будівництва чи щось інше. Ну, це факт, там нікого не образить, правда? Ну, слухайте. Я маю на увазі, дивіться, якби поробити багато таких факультетів, як факультет міжнародних відносин, мені здається, що ви є, ну, є причина, чому ми є тут, між іншим. А якби всі такі факультети були, ну, то ми б і були б набагато ближче тут, знаєте. Ось, це геть зовсім інша історія, як туди прийти. Але більшість теорій написано для тих компаній, які вже там. Хоча тут вони, ну, тут вони розділяють. І давай не так, в чому суть цього слайду? Тому що з ростом інновацій в кіно, як правило, українську перекладати фронтирні? Давайте фронтирні, так. Давайте будемо говорити продуктивні, тому що це є productivity frontier, тобто там слово продуктивність є. Дивіться, з моїх якусь українською я бачив там переклад, це як межа виробничих потужностей. Межа виробничих потужностей. Можна так сказати, так. Граничні. Окей, так. З ростом інноваційності в межових граничних компаніях конкуренція росте. Тільки там не поки, Артем. Там, типу, там якось, ну, якось в нас в економіці, типу, я чи то мені здається, чи ні, instructor is confused, окей? Але мені здається, що в нас горизонтальна вісь впливає на вертикальну. Ми зазвичай, що незалежну змінну ми ставимо на горизонталі, а залежну ставимо на вертикалі. Тобто, дивіться, чим вища конкуренція, тоді фронтирні компанії почувають себе краще, бо вони на фронтирі вже. В них інновацій стає більше. Тому що, ну, по-перше, вони здатні. Там є ресурс. Між 26+, вони вижили, з першою таблицею я поєднуюся, вони вижили, якщо вони вижили, то вони на фронтирі, якщо вони на фронтирі, вони вже не падають в обморок від конкуренції, бо ті, хто падали, вмерли. І звісно, що вони далі роблять інновації, ви бачите зростання інновацій. Ті, хто не є на фронтирі, їм не подобається конкуренція,
І зошки, це багато моїх історій про кабінет. І не тільки мій, мається на не тільки поки я там був. Мої співчуття нинішнє Міністерство економіки. Тому що там все те саме, там приходять нефронтирні компанії, які кажуть, вбережіть нас від глобальної конкуренції, бо ми не витягуємо. Ми знаємо, це доведено. Ось, треба включати, знову ж таки, ну, як мінімум, звідси рішення, включайте в процес творчого руйнування і або виходьте на фронтир, або, вибачте, дайте місце. Там будуть. Далі. Ну, давайте дивіться, тут далі воно стає сложніше. Я думаю, що я десь тут цю частину зупиню. Тут у нас є вік працівників, і по вертикалі у нас зарплати за годину. І знову ж таки, є інноваційні компанії, не інноваційні компанії. Ви бачите, що інноваційні компанії платять більше, і зрозуміло, чому вони платять більше, тому що в них маржа краща, в них продукти краще, в них ресурсів більше. Ну, якби це зрозуміло. Дозвольте мені, я хочу перейти, у нас час закінчиться. Ну, дивіться, це закінчу, правильно? 20 Так, я хочу дивитися. Я не знаю, куди дивитися. Наступний, так. Ні, та ви дивіться, просто далі. Ще далі. Отут є ще хто, хто. Давайте запишки. Тут один важливий слайд. Я знаю, що це ми його ще вище. Вище. Я на увазі цей слайд, я на увазі передній слайд. Стоп, почекайте. Секунду. Може, ще вище. Так, на одній слайд. Наступний слайд. Наступний слайд. Давайте оцю на секундочку тут теж це залишимо. Це дуже відома річ, це дуже відома річ. Хоча минулого тижня я сперечався з керівником програми «Політика, економіка, філософія» в Католицькому університеті, якому я поставив на Фейсбук там фразу з Times, Sunday Times, що зараз заводи мають менше значення. Більше значення мають ідеї. І він почав, ми будемо ходити, я його цитую, я цитую. Ну, то ми там щось сперечались, він вирішив вже дотискати. І пише, типу, там, ну що, будемо ходити босі, голодні, незахищені, але освічені. Юр, що це за прийом взагалі? Я поставив щось таке, щось подібне. Я потім, шкода, що я цей не знайшов. Ось, хоча в мене був. Я знайшов вже щось подібне. Кажу, Юр, тут весь свого дивиться. Значить, у нас 1940-го по 2000-й рік час по горизонталі, по вертикалі. Тут це відома річ. Ось, зайнятість по секторах, три головні сектори. І ви бачите, що сільське господарство впало, виробництво зростало, потім впало. Значить, де це в нас є? Це є в Штатах. Більше в Україні подібна історія. Не так радикально, але ще, але дуже подібна історія. І ростуть послуги. І ростуть послуги. Ось, і ну так. Ну, по-перше, це творче руйнування. Знову ж таки. Ось. А чому? Тому що сільське господарство стало набагато продуктивніше. Там не треба стільки людей, щоб зробити цю тонну зерна. Ось. Зате люди хочуть лавандовий раф на кокосовому руці сьогодні. Тут з доставкою, так? Із красавчиком. З медальною школою. Тут. В війну. І воно не? І я кажу, Юр, заспокійся. Ми будемо одягнуті, ми будемо захищені, ми будемо ситі і освічені, ті, хто хоче. Там виходячи з того. Далі. Ось так, тут секундочку. О, це цікаво. Це цікаво, на цьому я хотів би. Це напевно буде один з останніх таких типу статистичних графіків. У нас по вертикалі є. Дивіться, як ми цікаво взяли. Я зараз не бачу типу кого скорити, але це. Значить, це можна навіть. Можна це змінити.
Треба дати знімки цього. Середні average management practices. Ви можете собі це перекласти, середні управлінські практики. Ну, напевно, що правильно було українською сказати середнє використання управлінських практик. І по горизонталі у нас логарифмічний, середній ВВП на душу населення. Ну, слово, ВВП. Ну, паритетні купівельні спроможності. Це все деталі. Значить, у нас по горизонталі ВВП. Зверху, ну, по вертикалі, у нас чи люди, чи компанії використовують українські практики, чи ні. Ну і якби. Люди, ви ж також, ті з вас, хто тут особливо аспіранти, і хто роблять свої моделі, ви ж знаєте, як це робиться. Ти висуваєш гіпотезу. Ось, і потім ти шукаєш дані. І тут вже таке. Там вже багато що залежить, бо там твої дані можуть або довести, або заперечити. Якщо вони заперечують, то це біда, бо в тебе не вийшла дисертація. Тобто, ну так, і тут голос з залу, знаючи, що треба інші дані. Мова не йде, що треба інші цифри з-під руки. Просто треба пошукати інші дані, які може не ту країну, може не той період, може, ну, не знаю. Тобто я, дивіться, я тут з Кирило, так? Я тут поглядом Кирило, добре, трошки скепсисом, бо я не хочу, знаєте, що, ну, я не хочу тут, бо це не центр, знаєте, це не, тут ми не на віру повинні сприймати, і ще раз, я тому спробував проводити там, все-таки там є цифри, якісь з книжок, дані, які підтверджують або не підтверджують цю історію про порчу дивану. Дивіться, ну, трошки логіка є така, якщо в тебе конкуренція, і сусід, цей продавець Морозова, якого я вже витер, він ефективніший, він продуктивніший. Ефективніший в розумінні продуктивніший, а чому? А тому що в нього логістика краща. Ось, він краще подумав, як привезти це Морозову, а я тут не поставив, наприклад. І це операційний процес. І ти починаєш думати, ну, добре, значить, мені треба як мінімум удосконалити свою логістику. Логістика — це є менеджмент практис. Друга річ, ти бачиш, що сусід має гучніший мегафон на ту сторону пляжу. Що його, в принципі, чути навіть на цю сторону пляжу. Ось. І, а що це є? Це маркетинг. А що таке маркетинг? Це менеджмент практис. А сусід завів Інстаграм або Тік-Ток, і пів пляжу там не купаються, а дивляться Тік-Ток продавця Морозова. Ось, ти думаєш, а що таке? Це теж маркетинг. То саме, Гошо, правильно все кажу, так? Ось, а що там, що я ще мав би додати? Я таке радий, це саме вона. Між іншим, якщо хтось хоче поспілкуватися про, власне кажучи, сучасні інноваційні маркетингові методи, то Оксана, я кажу, Оксана, що ти тут робиш? Ми нас перед шлагбаумом перекулися. Вона каже, я що, до вас на лекцію? Ось, я думаю, мало ли, ось, я дивіться, я галстук не знімав, Оксана, це за те. Що ще в цей ряд треба було додати? Я не додам, бо я відволіклася якраз на одну хвилину, я сиділа, послухала всю лекцію. Добре, менеджмент практиків, ми говоримо про управлінські практики в маркетингу, які є сучасні зараз, на чим ви працюєте в себе в компанії, що ви зараз, що ви проповідуєте зараз. Знаєте, просто один приклад, найсучасніше, що це є? Поєдинкова економіка. Ви дивитеся на, типу, де погляд людини йде на екрані. Ну, це з того, що я читав останні щось. Ні, я більше все-таки з дизайн-мисленням ще далі залишилася. Дизайн-мислення – це менеджмент практис. Дизайн-мислення – це менеджмент практис, це управлінська практика. Ну і ви бачите кореляцію. Тобто той, хто більше це використовує, той є багатшим. Але то також є, а чому компанії раптом починають це робити? А тому що є конкуренція тисне. Тому що якщо ти цього не робиш, якщо ти був одним продавцем Морозова на тому пляжі, і між іншим в Україні є багато таких пляжів. Багато. Як розумієте, пляжі, я беру широкого розуміння цього.
а один виробник не в широкому сенсі. Конкретно в сенсі. Тому що якщо це пляж, то це територія. Якщо це територія, то ну, якщо це так виглядає, що це не приватна територія, значить це публічна територія. Якщо це публічна територія, значить це якийсь публічний орган публічної влади, який за це відповідає. Якщо це так, то якби, а можна я там один буду? Можна, але ще ні. А тепер ще вже краще, але ще ні. От тепер вже краще. Ось і в результаті виробник стає один, і продавець стає, він же і продавець, і йому нічого більше не треба. Йому більше нічого не треба, тому що він один. Ось, і ніяких управлінських практик не треба. А на що? Тому що ти один. Почекай. Так. Це моя улюблена міжнародні авіалінії України. Улюблена. Ось, які мене не пустили на рейс, мене ж бачите, мене ще досить травма. Не пустили на рейс, тому що йому на око не сподобався розмір моєї валізи. При тому, що я ними ж вилітав з Борисполя і все було окей. А в Львові він сказав, вона вас завелика. Я кажу, як чекайте, так, а ось, ну що, не бачите, що ми вибирали? Я кажу, ні, не бачу. Ось, ну, де зараз міжнародні війни України? Це не зовсім їхня вина, але давно. Purchasing power parity, паритетна довольна спроможності. Це коли, ну, дивіться, у нас хліб коштує набагато дешевше, ніж в Штатах. І цей показник це вирівнює, тому що це все одно окраєць хліба. Ми урівнюємо купівельну спроможність. Тобто, просто, що 100 доларів в Києві, а що особливо 100 доларів в Чехасах і 100 доларів в Манхеттені, це якби різні долари, хоча це та сама банкнота. І вони кажуть, дивіться, давайте ми це урівняємо, і це ті самі 100 доларів. Дивіться, тут не звертайте увагу. Тут не звертайте це увагу, це просто що, знову ж таки, от Кирило міг сказати, що чекайте, одну секундочку, Мозамбік, і в Штатах 100 доларів – це різні долари. І автори кажуть, ні, ми це врахували, це ті самі долари. Інше питання, то PC, тут залежить чого відбувається? От, хороше питання. Тут тепер практикант впливає на результат. Окей, давайте будемо завершувати. На 5 хвилин. Далі. Отут, стоп, тут лишіть. Перше, 5 хвилин на найважливіше. Дивіться, є. А це добре, тому що деталі пізніше в посібнику, я надіюсь, так? Посібник? Ми допишемо. Далі є три підходи, що з цим робити. Є, як я вже тут вам малював. І це в принципі про це багато я червоним це напишу. Доставлю. Ну це не є покер, я не буду ставити покер. Окей. Звідси йде покер. Майкл покер. Якщо ви не чули, то погугліть, пошукайте, зафіксуйтесь. Я думаю, що багато вже чули, особливо ті, хто в менеджменті, ті, хто в економіці. І він, власне кажучи, це є його погляд. У нього там 4 варіанти, правда, чи там 3 варіанти, але я скажу, які я вже сказав. Якщо ти хочеш перемагати в творчому руйнуванні в конкуренції, тебе два магістральні шляхи. Ти можеш бути десь посередині, але ніжіше на це я вам дуже не раджу. Тому що це навіть у нас було з, як нагадую, я вже пана декана бачу тут, Дякую вам. І у нас з польськими вашими колегами, нашими з вами колегами, вже коли я декан не був, у нас був такий жарт. І це не жарт, бо це якби, ну, вистраждана істина, особливо на ринку, якщо ти є на освітньому ринку. Ти або будь найкращим, або будь найдешевшим. Оце серединка є погана. І на якому би ви ринку не були, це колись. Знаєте, я через шрами і через гулі набиті вчився маркетингу. Була якась комп'ютерна симуляція у нас в бізнес-школі. Там, між іншим, що це не морозиво було, а якесь печиво було.
І одна з змінник, яка в тебе була, є була цукор. І я дурний ще на той час, з самого початку. І там було таке, що типу, ти можеш зробити його, значить, такі, як мінімум, дві великі аудиторії. Є типу масовий ринок, який любить солодке. І є ринок спортсменів, які ненавидять солодке. І я, недовго думаючи, вирішив, я поставлю посередині. Ну, так, щоб якби обидва ринки задоволені. І якби я не хочу жестикувати, що я в результаті отримав, бо отримав я небагато. Тому що мене не зрозумів ніякий ринок. Тобто загальний мене не зрозумів, тому що я був для них типу кислий. А спортсмени мене теж не зрозуміли, тому що там є, там цукор. Ось. І в результаті в мене там було по нуля. Я думаю, як? Ну дивіться, я ж статистично все правильно живу. Не можу. Добре? Ну, тобто, якщо хочете, я зараз сам. Це ви вже слухаєте, це вже якби це наша спільна пісня. Ось хто тут ще також має якісь там набиті шишки з цього приводу, і не тільки в симуляції. Бо потім після знову чим добре ця симуляція, що я більше такого в житті не робив. Тобто я посередині не заходив, то саме знаю. Тобто, ну, найдешевше в мене не виходило. Прийшлося робити найякісніше. Ось, але дешевше теж є варіант. Це варіант. Ну тобто Amazon, Dell, Walmart, є багато прекрасних прикладів компаній, які роблять найдешевше, тобто там, ну, все круто, класно, ось і отримують там великі винагороди страшно. Проблема є посередині. І тому Портер каже, або піднімайте якість, або знижуйте затрати і ставте найвищу ціну. І це є шлях до інновації. Крістенсен там внизу був підписаний, там внизу трошки він з'їхав. Він трошки навіть ще краще сказав, як це можна зробити в книзі «Підривні інновації», «Disruptive Innovations» англійською мовою. І дивіться, у нас по горизонталі час, по вертикалі якість. І тут у мене в презентації була анімація. І анімація перша виходить як звані «Еволюційні інновації». Еволюційні. Ось. П'ятий iPhone, шостий iPhone, сьомий, десятий. 13-й, 14-й, трошки кращий. Це варіант, це хороший варіант, і це інновація, і це еволюційний момент. У мене інновація. Що, візьміться, що це така модель була, що, типу, там, щось там, скільки там, 5 великих кнопок, і екрану нема, бо бабці не треба цей екран. Ось дешева модель, найдешевша модель. Ось. Тобто в чому є тут проблема? Що люди, вони ж навіть цим айфоном, вони, напевно, відсотків 80 потужностей не використовуються. Ось. І деякі компанії, але це ніколи не скаже Apple. Ось в чому краса. Apple цього ніколи не скаже, бо вся їхня бізнес-модель вибудована на тому, щоб знову спробувати здивувати нас в вересні 15-15 вже. Айфон, чи які це буде? 16-тим. 16-тим айфоном. Ось там, напевно, якісь будуть чергові удосконалення. Є велика частина ринку, яка і в Україні також. Хоча Україна тут, як наш, я думаю, що для такого спільний знайомий Ігор Лильоз, здається, він екскурсовод у Львові. Він каже, Україна – це унікальна країна. В тому розумінні, що це єдина країна в світі, де ми шлях до туалету, який знаходиться назовні, освітлюємо найновішою моделлю айфона. Може, не всім треба найновішу модель айфона. І відповідно, Apple це трішки зрозумів і зробив SE, типу спокійнішу цю модель без наворотів. Ось. А Samsung це ще краще зрозумів, китайці це ще краще зрозуміли. І роблять якби прості речі. Які без цих всіх наворотів, без бренду. І, як бачиш, це дуже прослідковується в автомобілях. Дуже. Тому що ці електроавтомобілі, які закінчую, китайські. Насправді, я десь читав статистику, що в автомобілі звичайному з двигуном внутрішнього згорання там щось 200 деталей, а в електромобілі це 40 деталей. Ну от воно і є. Це проривна інновація, просто ти спрощуєш. Ось, треба чекати пів години, поки він зарядиться, а ще скільки 2 години в черзі.
це ускладнює зараз цих заправок чи зарядок. Правильно мені кажуть, заправок, електрозаправок все одно не вистачає. Тобто країни мусять встигати з цим всім. Але, знову ж таки, Mercedes не був готовий до цього. Навіть Ford не був готовий до цього, BMW не був готовий до цього, тому що вони весь час займалися цими революційними інноваціями. Хто став? Tesla, це нова компанія. І особливо ці плеяди цих BYD китайських, ось, які просто з нуля сказали, окей, це ми зробимо. Тобто 40 деталей ми складемо, поставимо їх на 4 колеса, ось, на електриці воно буде їздити. І я вже говорив, що ці суховантажі вже на шляху. Через 2-3 місяці чекайте реакцію Сполучених Штатів і Західної Європи, що закрите нам ринки. Закрите ринки, захистіть нас. Ось це ми все ще побачимо. Я офіційно закінчу, добре? Ми офіційно закінчимо. Так що всі, кому треба йти, я би побачив. Ось в кого є запитання, я трошки побуду. Які є такі запитання? Можна? Так. Я приведу приклад творчого руйнування в хай-тек. Так. Можна? Від мене. Ні, я. А ви, будь ласка. Так. О, це така радість. Дайте нам великий приклад. Ти можна? Так. Я зараз це за межами заняття. Я зараз космічного факультету. Я знаю. Да. Ну, я. Кадрові ці гендони, тут кажуть, що послуги, там заводи не нужні, ідеї, головне, я про заводи все-таки. У нас країна, де проєктується від нуля і виробляється авіаційні та автомобільні двигуни. Та йди країн в світі це, всього сім. І це між іншим ідея. Ну, наприклад, лопатка, турбіни, уявіть, зовно, там вони бувають дозвукові, надзвукові і так далі. Оце така крилата ракета, до речі. І, значить, сьогодні Україна продає три типи авіаційних двигунів в Туреччину. Одна йде на БПЛА, наступна як Інджі, інший на безпілотний винищувач Тізіл Хелма. Вже в Туреччині два екземпляри є. Туди теж двигуни наші українські і безпілотний гелікоптер теж. Значить, сім країн, значить, тут нема Китаю. Китай може відчули, бо трошечку хотів купити, да? Потім йому заробили цю ситуацію. В нього так і не є. Ну, вони там напоглядили, десь будуть скоро виробляти. А в Індії нема 1,5 мільярда, в Саудівській Аравії нема, в Еміратах нема, в Туреччині нема, в Україні є з нуля хлопці, випускники і так далі. Значить, двигуни, ви знаєте, вони на літаку там гудять, але коли в них виходить ресурс, це хай-тек, це супер хай-тек, там, в температурі 1500 і так далі. Коли виходить ресурс, його вже не можна використати на літаку, бо життя. А він може працювати на землі, він же технічно цілий. Тобто його з літака знімають на літак, новий ставлять, і його ціна різко падає. Різко падає, там, ну, образно кажуть, за дві пляшки горілки можна купити бушний авіаційний двигун. Його можна переробити, додати в генератор, і він буде генерувати вам електричний струм, ви знаєте, у нас зараз проблеми з струмом і так далі. І це між іншим, це приклад проривної інновації. Проривної. Тобто, коли ви не вдосконалюєте там черговий другий, ви берете базові речі, які працюють. Він відпрацював, 10 тисяч годин, наприклад. І не так дорого. Або за літо скоштовно. Але він цілий, ну там треба додати в нього, там, додати одного. І у нас є дисципліна конвертування авіаційних двигунів. Саме до після цього вже використання красиво подає. Оце якраз приклад того, як можна після списання, то з лопатками. От, це лопатка з двигуна, який на мрії на розслані. Одна лопатка може оце стоїть більше $1000, буває ще до 5000 доларів. А у нас це не коштує? Скільки це у нас коштує? Ну ця от десь. Порядка $1000 одна. А то, є на 2 мілі. Те, що оця в руках, вона коштує у вас 1000. Да, не да. Можна. Ну, типа, приводить. Ні, це вона в них коштує 1000. Скільки вона в нас коштує? Ну, це кілька приходить не так. Ні, хоча порядок це. Я подзвоню другу, в мене КБ Прогрес в Запоріжжі, там якраз проєктує турбіні ці лопатки 44 роки. І я у нього запитаю, якщо він знає ціну, бо він знає, як проєктувати.
І саме тому, що ціна різко падає. О, так. Це використання, я повторно. У нас був випускник, наш він перуанець перший закінчив. Потім він приїхав і займався цим питанням для перу. Бо там в горах, в Сітандах багато сіл, туди не проведеш мережу електроенергії. І він планував в кожному селі поставити списаний за зробленим трудом, переконвертований для виробництва електроенергії. Так. Дякую. Слава нашому авіаційному університету. США, стісно, я думаю тут, ми всі такі, так? Ще? Друзі, якщо у вас є запитання, я в соціальних мережах, де хто користувався? Ось, я там є. Я реагував. Так що, якщо щось, ви хочете продовжити щось питання задавати, задавайте. Дякую вам, позитивну зустріч в п'ятницю.